Всім привіт! З вами Падон, і це перший погляд на Remember Me. Зараз я прямо з вами перший раз в житті запущу цю гру, і ми подивимося, що вона з себе уявляє. Вийшла вона досить недавно, налаштування я поки що ніяких ще не робив. Зараз давайте створимо нову гру. Гра, хто не знає, про людину, чи про, точніше, навіть про той час, коли в людей можна було змінювати їхні власні спогади, купувати чужі спогади і загружати собі також, знову ж таки, чужі спогади. І, як на мене, це дуже цікава історія. Хоча, чимось подібне на фільм «Згадати все», я так думаю. Давайте глянемо, що тут у нас. Субтитри все добре, туди-сюди, не знаю, що це. Так, я би хотів глянути, щоб нічого не глючило. Середні, ну, я думаю, що цього достатньо. Тобто бачимо для початку, що розширення екрану трошки не гарне, ну, але хай буде. Бачимо, що налаштування досить багато, налаштувань достатньо, так що давайте просто почнемо нову гру. Як бачимо, ми починаємо в світі, в місті Новопариж 2084 року. Bienview, чи що там пише, не знаю, це якоюсь інакшою мовою. Раз, давайте почнемо. Побавимося приблизно. Та пофігу. Ерористика таке ерористика, я навіть не знаю, що це таке. Побавимося приблизно до години часу і зробимо висновок, що це за гра, чи вона підходить для того, щоб її можна було побавитися в вільний час і... After our boat sank, I was the only refugee to reach the shore. I held my husband's hand until the very last second. Молодець. I can still feel the nails of his fingers digging into mine, you know? The first night he said to me, "Let's share our memories." I remember I was sort of afraid. Це як реклама. But, and he smiled and we hit the switch together and then I felt everything. For the first time, I was living all of his love for me. It felt so warm and so strong that it almost hurt. Навіть сильніше, ніж твоя любов до нього, да? For the last 3 years, every day has been our first day. Що? Ви зараз стираєте свою пам'ять, чи що? The streets stank of this awful smell of burning plastic. I walked with the other children across town until we were outside of Paris. No one fired. The war was over. I don't know if I'll ever find the courage to give these memories to my son. But I'm relieved to know that they are all safe and secure. Thanks to my sensen, I choose to remember every defining moment of my life. Good ones and the bad. Thanks to my sensen, my husband lives on. В твоїй пам'яті, да? And here. Ну ясно. В серці і в пам'яті. Пам'ятайте, щоб жити, живіть, щоб пам'ятати. Сенсен 6. Доступний з 2084 року. 2084. Отже, як бачимо, дійсно, це була реклама. Починається гра з такої цікавої реклами, яка, в принципі, розказує нам про те, що люди змогли мінятися і зберігати свою пам'ять. І це досить класно. Гаразд. Значить, компанія, я так зрозумів, яка займається цією дурнею, називається Sensen. Ну, давайте глянемо, що у нас. Так, а це, здається, наша головна героїня. Стирання пам'яті в процесі. Зараз якраз, опа. Отож, нам стирають пам'ять. Все, що ми коли-небудь знали, тепер ніде. Оце страшно, це не круто. Не класно такого. А, і тепер мені що, будуть заливати нову пам'ять? Good day. Can you hear me? Чую. Все добре. Yes. What is your name? Петро. Nevin. А, ну, маєш. What did you say? Опа, я не забув своє ім'я. Dan.
Now that's a first. Not to worry. Ха, цікаво. We'll scrape away those last memories. What year is it? Їм не вдається мене стерти. I don't know. It's 2084. Do you know where you are? No. Not so resistant after all. Thank you for your cooperation. Та на здоров'я, тільки я так розумію, мені зараз знову будуть стиратися. Dr. Quaid. Yes. This subject is displaying some resistance. Complete the substitution protocols, then send her to me. I'll erase the last barriers myself. Ну давай попробуй. Отож, наші героїні, яку звати Нілін, Нелін, чи Ненін, чи Неніл. О боже, я сам забув уже, які звати, а вона пам'ятає. Жах. Отож, їй стерли пам'ять. Невідомо для чого, але чомусь стерли. Доброго, доброго дня. Не хочу піднімати голову. Що це? А, мишкою? Окей, підняв. Ага, ну, зараз класно вони придумали, як навчити керувати. Ну, тобто, навчальний процес зробили як частину сюжету, і це дуже класно. Я не знаю, де ти вбійся. Ну, в принципі, здогадуюся. Опа, я мулатка? Ні, я так не граю, виключаємо. Ні, я жартую, звісно. Граємо далі. Я не маю нічого проти інших рас. Ой-ой, ходить вона дуже швидко, я бачу. І, ну, в принципі, правильно, їй тільки що стерли пам'ять, о боже. Такі ефекти, в принципі, більше люблять якісь юбісофтери, але окей. Ага, я маю йти по мітці. Угу. Вони дивляться, чи моя... Ой-ой-ой-ой. Чи я можу керуватися нормально? Так, я розумію, що ти нічого не пам'ятаєш, це погано. Цікаво, вона сама заплатила гроші за те, щоб їй стерли пам'ять, чи ні? Що це таке? Невідомий збоку писала. Хм. Що в біса коїться? Я трішки не розумію. Це ніби якісь, як космічна станція, навіть більше схоже. Дійсно. Ну не так, тому що тобі стерли пам'ять. Нілін чи Нінель. Нінель. Гаразд. Відчутно, що над звуками працювали файно, тому що в стереосистемі зараз все гарно передається. Ага, ми маємо займати крісла, і куди нас? Не шарю, йому знов стирають пам'ять. Куди його крісло пропало? Графічний рівень, в принципі, достатньо посередній. Ну, так як моя машина не може витримати високої графічної картинки. Але, в принципі, не в графіці суть. Це завжди так. Ну, не знаю для кого як. Тому графо... А, що там? Мені треба підійти було, я забув. Я не слухав. Нілін мене звати. Can you hear me? О, я щось чую, та. They're about to wipe your brain, Nilan. Don't let them do it. I need to create a diversion. Be ready to move. Опа, when опа, I say. Оце вже цікаво. Сюжетний поворот. I'm the voice you have to listen to if you want to live. Окей, хочу жити. Хочу жити. Don't leave me alone. Та-та, не кидай мене. Голос. Починай якусь диверсію, я хочу тікати. Хочу екшену. О, я тепер можу розвернутися назад. Позаду мене вже нові люди появилися. Ой, я щось пропустив, щось сталося. Добре, ми стоїмо, чекаємо. Окей, що куди мені бігти? The large metal shutter is going to raise on your left. If you understood me, move your head. I'm linked to your sensei. I'll feel it. Що? The door. Go under it. Now. Це двері? Нічого собі двері. Не маленькі. Гаразд, залазимо під дверцята, подивимося, що в нас тут вийде. Ой, тільки б не розчавило мене. Ой-ой-ой, я дуже боюся такої штуки, коли двері чуть-чуть відкриті. Зараз 100%. А ні, все добре.
Все майже добре, тут якийсь робот біомеханічний. А можливо, просто механічний. Так. Класно, що титри ще досі йдуть. В принципі, це додає такого якогось кінематографічного ефекту. Ніби ми зараз перебуваємо в якомусь фільмі, і ми дивимося на те, хто цей фільм зняв. І це класно. Нарешті наша героїня може трішки більше бігати. О, здається, це за мною. О, і цей механоїд виліз. Нічого собі. Так, значить зараз нам треба тікати, я так розумію. І це надзвичайно просто, тому що нам треба просто ухилятися від ящиків. Нічого складного. Ой-ой, лишає тільки те, що робить якусь... Угу, я тут. Щось забагато катсцен, я би хотів сам залізти всередину. Але ні, героїня хотіла катсценою сюди залізти. Окей, іду далі. І цікаво, ну, в принципі, так, передано світ майбутнього, бо багато голограм, багато якоїсь футуристичної такої фігні, і досить гарно виглядає, тобто, левел дизайн поки що непоганий. До речі, так, де це ми? You're almost there. Slide into a casket. В гроб залазити? В який? Мабуть, сюди? Зараз ми глянемо. Ух ти. Класно, що з текстом можна взаємодіяти так само, як... Не знаю. Ну, типу, як він голограмою стоїть. Класно. Це мені подобається. Додає якоїсь реалістичності з майбутнього. Так, а це, я так розумію, трупаки якихось невдалих пацієнтів. Та, до речі, хай буде це кошмаром. Отож, нас заховали в труну. Нічого собі. Що далі буде? Надіюсь, це просто якась капсула. І ми не серед відкритого космосу, і мене не запустили в відкритий космос. Початок дуже класний. Нас кинули прямо в середину сюжету. В невідомо куди. Ми не знаємо, хто ми, не знаємо, що ми, не знаємо, де ми. І це класно. Це дуже круто. Те, що я роблю, вказує мені, що шукати. П'єр Сулаш. Молодець, П'єре. Розумні слова. Nilan, are you okay? No, I need to get out of here. Get me out of here now! Calm down. My name is Edge. You have to trust me, sis. I just did, bro, and now I am trapped in a coffin! I must prepare you for what is waiting outside. The enemy is Memorize, a corporation that has digitized and commoditized memories. They call it Sensen technology, and the world is addicted to it. You follow? Yes. You were a memory hunter, Nilan, the best. Other hunters merely pillage memories, but you can remix them. Uh-huh. And above all, you are an errorist, just like me. Why did they do this to me? You were a revolutionary fighter and my best agent. We all fought to assure that no firm might build a monopoly on all human memories. But I failed. We were rounded up and imprisoned. Oh, this is all very interesting, but I really have to get out of this coffin now. The currents are going to take you to slum 404. Once you've landed, I'll tell you my plan. В 404-й трущоби, це символічно. Нікуди йти. Отож, remember me. Згадай мене чи щось таке, чи... Не знаю. Отож, ми пройшли нульовий епізод, який знайомить нас загалом, в принципі, трішки з сюжетом. І не можу нічого поганого сказати. Наразі гра мені сподобалась. Можливо... Сподіваюсь, що світ буде більш-менш відкритий, тому що поки що це все було дуже лінійно. Отож, ми в 2084 році,
в Новопарижі в трущобах 404-х. Непогано, непогано. Вода не дуже класно зображена, як на мене, але не мені ж визникати. Listen. Johnny is crying. Це що ще за мутанти? Блін. Це зомбі-мутанти чи що це таке? Це журба. Так, здається, мене почули. А може це і не я? Цікаво, що вони роблять з людьми. Що це таке? Я щось не розумію, що сталося? Звідки ці люди? І чому вони як зомбі? Ну, тепер, здається, мене почули. Поки що якесь незрозуміле маячня твориться. Так, ну я ж схожий на людину, а в них взагалі немає... Sister, meet. How about friend? I'm not part of your tribe. Is that it? Звідси доведеться битися зараз. І, до речі, опа, так. Затримуючи, натискати пробіл, щоб повертатися, добре, це зрозуміло. Як бачите, в них за спинами їхній індикатор пам'яті блимає якось незрозуміло. Тобто, їх стерли, вони стали дивними, вони стали мутантами, я став нормальним. Гаразд, ухилився. Та, до речі, я теж не дуже хочу битися. Які ух ти, нічого собі, принц Персії майже. Так, в нас є таб, це меню Сенсина. Що мені вибрати? Лабораторію зв'язок тільки, гаразд. По ходу гри ви будете відкривати забуті раніше вами прийоми бойові. Це цікаво. Відкривати прийоми, тобто нові прийоми можна подивитися в зв'язках. Зрозуміло. Гляньте на першу клітинку в зв'язці. Її змінити не можна. Це круто. Чи не круто, не знаю. Послідовність натискання кнопок в зв'язці наперед задана і неможливо її змінити, в принципі. Силові прийоми наносять додаткові урон і пробивають захист. Раз. Складіть зв'язку з трьох ударів, використовуючи два силових прийоми, які згадала Нілін. Давайте спробуємо. Виберіть прийом за допомогою вверх-вниз, вліво-вправо і натисніть Enter, щоб його підтвердити. Так, а нам його показують? Ага, бачу. Тобто це просто якийсь ударчик, це удар по макітрі, цей прикольний. Гаразд, так. Виберіть, куди його поставити, здається, чи що. Ну, допустимо, хай буде тут, мені що. І зробити це саме для того місця. Давайте цю поставимо тут. Все, супер. У мене з'явилася зв'язка з трьох ударів з використанням силових прийомчиків. Окей. Наносьте почерговий удар, коли хочете, коли попередній попадає в ціль. Не зрозумів, а як використовувати ці удари? Нічого не показує. Гаразд, виходимо. Надіюсь. Ага. Треба по черзі вчасно натискати. Битися лівою клавішею, це зрозуміло. Та йолки-палки, вас забагато, щоб я вас міг вдарити всіх. О, здається, я зараз зробив потрійне оце от комбо зі зв'язкою. Динамічне відображення зв'язок допоможе вам бачити в реальному часі кнопки, які ви натискали для виконання зв'язок. Ну, зрозуміло. Я тут багато що натискав насправді. До речі, можна комбінувати відхилення, як бачите, і це виглядає досить динамічно.
цікаво, чому це я втік від одного ворога до іншого перестрибнув. І вони не те, що вмерли, вони якби вилетіли. Чи це з них спогади вилетіли, чи що це? Звідси спогади. Leapers. Miserable cast-offs left to rot in the depths of Neo-Paris. Miserable. Monstrous, more like. Я би теж так сказав, але... They are the abandoned children of our Sen-Sen age. Simply humans, like you or I. But cast as shadows of our shame. Something we are meant to fear. Another justification for the errorist cause. А чому не терористи, а ерористи? Що за... Опа, один чувачок звідкись провалився і втік. Ну гаразд. Отож, можливо, я казав, що графічний рівень поганий? Не знаю. Мені здається, що він досить достатньо хороший. Не найшикарніший, але хороший. Опа, у мене життя було. Окей, треба вийти звідси. Go find Headache Tommy. I told him you were back in the game. Who? He runs a bar at the top of slum 404. Start by climbing out of this dump, and I'll give you directions as and when. Окей. А можна я якось передінуся? Тому що, ну, якби, не гарно бігати в одязі ув'язнених. Так, тут 5 метрів лишилося сюди. Так, застрибнути, проповзти, не в ту сторону повзеш, сеструха. Так, все нормально, давайте вилазимо. Ясно. Управління не таке складне. Лише пробілами. А ну, чи можна швидше лазити? Ні, не можна. Наверх можна навіть вилазити, оце вже класно. Зістрибнути вниз, типу, ясно, зрозумів. Ну, наразі... Ух ти, що це таке? Що це? Підібрати якусь пам'ятку. Історія Нова Парижа, і де її можу переглянути? Ну, гаразд. Я можу врятувати від забуття Новий Париж, якщо буду збирати такі пам'ятки. Які я знайшов на рівні, можна прочитати в щоденнику. А ну, глянемо, чи є тут щось таке. Так, ось. Мнемомедія. Історія Нового Парижа, як його заснували. Оце теж круто, тому що можна прочитати, звідки появилось таке місто, що з ним далі сталося, так розумію, буде 8 спогадів всього. Хто хоче, затисніть зараз паузу і... Секунду, а як прокрутити донизу оцю сторінку? Я ж бачу, що там ще щось є. Ага, ось так. Ось таким чином. Enter треба було натиснути, отож, натискайте пам'яту, паузу. І читаємо. До речі, зверху пише, що скільки забуло, скільки згадало, я не розумію, про що це, але окей. Мабуть, скільки людей забуло історію Нового Парижу. Гаразд, біжмо далі. Як я вже казав, левел дизайн хороший. Все, ціль ми досягнули, йдемо далі. Who is this Tommy guy? Tommy was your closest friend. A former memory hunter who's still faithful to our cause. His bar is in a cargo hull over the canal locks in slum 404, the leaking brain. You can't miss it. Окей. Все, біжимо. Глянемо, хто ми такі, що це таке, як можна цього позбутися. Цікаво, яким чином я можу міняти пам'ять чужу, або красти пам'ять. Я ж мисливець за пам'яттю, за спогадами точніше. О, а це вже Новий Париж, я так розумію, ну, як на Новий Париж. 404-й. Обережна територія леперів. Ну, класно, що хоча б застереження було якесь. Food served all day at the Leaking Brain. Today's specials. Crunchy crab cake a la Tommy and sewer shrimps in slum sauce. Ну, зараз ми глянемо. Так, здається, мені знову доведеться битися зараз з цими козлами, мабуть. Ну, гаразд, подивимось. Нових я ударів ще не навчився, напевно. Ясно, вони і так втекли. Так, вони тут тікають, вони тут чомусь не хочуть битися. Опа, я можу за світло підніматися. За лампи навіть хапатися, це цікаво. Гей, стій! Куди втік? Це як голуби, їх всюди насрано, їх можна зжарити і з'їсти, я думаю. Та ні, не настільки все-таки.
Ерористи залишили для вас таємне місце. Уважно вивчіть схему і знайдіть вказане місце десь поблизу. Ну, ось так має виглядати це все. Як якийсь балкон дурнуватий. І що там за... цікаво. Це не воно? Ось тут, попереду. Та, це воно. А ось тут пластир знаходиться. Здається, це воно. Можливо, тут ще якась фігня. Та, до речі, йде ж весь народ. Здається, це район для дуже-дуже-дуже бідних. Ну, в кожному місті є такі райони, самі розумієте. Тому що бідних завжди багато. Так, щоб зістрибнути назад, натисніть. Ясно? Це все не важко. Тільки куди далі? Угу. Трішки незручно, але окей. Все, тут можна зістрибнути. Так, і знову ці липері, так? Обов'язково з ними битись? Айо. Обов'язково. Ваше здоров'я мало. Хм. Натискаю, і що? Лабораторія зв'язок, нові зв'язки з'явились, так? Ви відкрили нову зв'язку з 5 ударів. Ну, давайте подивимось. Також доступний новий вид прийомів. Регенеруючі. О, які можуть відновлювати вам, напевно, здоров'я, я так розумію. Змініть свої зв'язки, використовуючи нові прийоми. Гаразд, давайте зробимо регенеруючі. Ага, ось ці регенеруючі. Зрозумів. Давайте додамо останньою зв'язкою. Ще допустимо другою. Силову вставимо. Ага, і міняти я не можу. Тобто ці вже використані, я не можу. Угу. Не круто. Тому що і тут я не можу нічого поставити більше. Угу. Гаразд, давайте так, поставимо тут, а силову поставимо тут. Здається, тут я повністю зробив. Виходить, три регенеруючі, одна силова. Це трішки погано, тобто... Ну, зараз якось подивимося. Ой. Подивимося, яким чином використовувати цей удар. Ну, гаразд. Продовжуємо. Так. Отож. А як, яким чином я маю почати зв'язку з регенеруючими прийомами? Угу, правою кнопкою можна змінити зв'язку. Зрозумів. Так, не та зв'язка. Правою кнопкою мишки регенеруюча зв'язка включається і можна її використовувати. Не то ж. Так, не то. Зараз. Важко, важко, дуже важко. Призвичаєтесь до цього всього? Так. Ухилятися треба, давайте спробуємо ще раз. Ну, чомусь весь час вибиває назад цю зв'язку. І я не можу ніяк відновити своє життя. Так, давайте ще раз спробуємо. Якщо затиснути клавіші, що буде? Або вернемося і спробуємо якось прочитати, яким чином користуватися цією зв'язкою. Довідка. Ну, нічого толкового не пише. Не зрозуміло просто, яким чином використовувати ці прийоми. Це трішки не дуже добре. Ось, наприклад, я беру. І що тут? Нічого толкового, знову ж таки. Ех. Гаразд. Хоч воно і не дуже зрозуміло. Можливо, хіба що тут є якимось чином навчання, як включити регенеруючу зв'язку. Зараз прогортаємо, подивимося. Блін, як ж воно повільно гортається. Ні, тут немає нічого. Гаразд, давайте будемо пробувати. Ні, зразу включаються інші зв'язки. Опа. Так, зрозумів, треба перед кожним новим ударом затискати ще й праву кнопку, але зразу і ліву натискати. А якщо просто ліву, то воно включить іншу зв'язку. Трішки незручна фігня, але... Але, хай буде. Раз, біжимо сюди.
Спробуємо перестрибнути. Ну, вона якось занадто швидко перестрибує, анімація не надто реалістична, значить. Ну, але... Як на рівень 2008 року, гра точно тяне. По графічному і по рівню анімацій. Що це він морозить? Що, хтось вмер двічі? Гаразд. Ой-ой-ой. Томмі? Це той самий Томмі? А це що таке? Ще одна підказка? Ну добре, якщо я знайду таке місце, так ще раз, як воно виглядає, якесь світло і купа сміття. Зараз будемо шукати. Можливо, і знайду. Так, купу сміття бачу, світло. Ох, йолки. А, не виходить тепер знов. О, тепер я повністю зробив п'ятиударний удар. Мабуть, так сказати. І відновив собі життя. Так, і щось є нове. Ви досягли порога ОПП. Не знаю, що таке ОПП. Можливо, раніше писало, і я не прочитав банально. І можете відкрити нові прийоми. Кожен раз, як ви досягли нового ОПП, бла-бла-бла, нові прийоми доступні, та-та-та. Окей, гаразд, давайте глянемо, що тут у нас. Ясно, круто, дуже цікаво. Ага, угу, окей. Все. Зрозумів. У нас є нові прийомчики. Стоп, немає нових прийомчиків, я не знаю, що це. А, це я не, ніби можу відкрити якийсь прийом. Допустимо цей, та? Ні, не можу. Ну, пише же ж, ключик у мене є. Чорт, забирай, я, значить, неуважно прочитав. Ну, гаразд. Пофігу. Вертаємося назад. А, не можу вернутися, треба обов'язково щось відкрити, я так розумію. О, відкрив. Один силовий новий. Ну все, наразі... І обов'язково його треба в якусь зв'язку закинути, та? Допустимо в цю. Та, заміняємо. Все, виходимо. Біжимо далі. Нам треба досягти якоїсь певної цілі. Подивимось, що з цього вийде. Вилазимо. Зреалізоване лазіння по трубах. Опа, оце вже цікаво. Ти що робиш? Кузняра дурна. Наша баба силач. Так, можемо наліво. Тобто направо, вибачаюсь. Є, по трубі. І швидесенько. Йолки-палки. Це небезпечне місце взагалі. Біжимо далі. Камера трішки незручна, але... О, тепер вже нормально, зручно. Я так розумію, що зараз буде знову битва. Нудна. Ці хлопці вже мертві чи ні? Не знаю. Run! Crush! Give me your face! Your face! I've lost face! Oh, bad child! I lied! Flies are eating me! Ого. Отож, помилка була в тому, що насправді тут мав би запуститися ролик, і він чомусь не запускався, тому довелось перезапустити гру. Був якийсь баг. А зараз ми бачимо, що... Опа. Ворогів буває дещо більше, ніж один вид. І ми бачимо ще одних. Перші весь час говорили про страх, другі про біль. І здається, тепер доведеться від них хилятися, це і так зрозуміло. Так, тут десь була дівка тільки що. А, ну, я так розумію, всі вже мертві, та? Угу, ясно. З ним зрозуміло, як працювати. Ухилятися і тоді бити вже. Або битись і ухилятись. Або битись, ухилятись і... Опа. Файно, що нам позначається завжди на екрані момент, коли вони будуть нас бити, щоб ми могли ухилитися. Це допомагає. О. Не зрозумів. Живодьор трішки сильніший, поки рядом з ним інші липирі. Так що сконцентруйтесь спочатку на них. Зрозумів. Окей, зараз ми їх всіх побиваємо. Втікаю, втікаю, все добре, не переживайте за мене.
Вже втік, вже відійшов, вже нема цього хлопця. Все добре. О, все, стоп. Завтик, вибачте. Ого, які комбінації цікаві. Разом з польотом це взагалі класно виглядає. Можна перестрибнути йому через голову, як бачите. Фіганути його по ножці. Легенько. Хоча він не важче вкупить. Так, мені бажано набратися трішки. Йой, дайте мені зробити. О! Тікаю, тікаю, не парся. Опа. Він, в принципі, як міні-босс якийсь. Від якого, до речі, треба тікати тепер. Тому що в мене немає вже життя достатньо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, все. Всіх наперів я вже побував, лишився лише оцей. Ну, що ти блокуєшся? Не блокуйся, хлопче. Так. Погано, що він ставить блоки, тому що... Опа, і ми його теж вбили. The Leapers are attacking citizens. Leapers were citizens. All right. I'll believe you. Come on, move it. Tommy's waiting for you at the Leaking Brain. Мозговій печі? Опа. Так, і цього разу, напевно, я так думаю, що вже можна кудись застрибнути. Чи знову буде якийсь глюк? А ні, ось є. Вже. Нарешті можна з чимось взаємодіяти. З краном, який підсунеться і дасть нам нагоду вилізти. І ось ще. Я так розумію. Так. Ходи сюди, мала. Все добре. Не розумію, хто це випалює двері. І куди пропала стіна ззаді? Мені вже боятись, чи що? Мабуть, не треба. Ну? Двері випадуть, чи як? Чи знову якийсь глюк і баг, який треба перезапускати гру? Що за фігня? Куди я попав? Ну? А, о, нарешті. Господи. Вау! Я так розумію, мені пора лізти далі. Або вилізти назад і якимось... Ага, зрозумів. Застрибуємо сюди. В принципі, чимось нагадує, знаєте що? Мабуть, Dishonored тим, що весь час про щось говорять на вулицях, про те, про все, про інше. Горожан про щось попереджають, і все. Тільки цим схоже на Dishonored. А, ну і тим, що ми в Парижі, а всі будівлі в Dishonored були достатньо такими дивними, футуристично, також якимись бароконянськими. Важко щось придумати цікавого. Так, ну, заставочка, яка показує нам локацію. В принципі, це прикольно. Мені подобається. Cross a floating market to that warehouse. It's a shortcut to Tommy's bar. Ось, і в цій зоні вже є нарешті люди, причому живі люди, а не якісь лепірі. Ну гаразд, нам треба дістатися якимось чином. А я вже думав, буде Assassin's Creed. Ех. Ух ти, він торгує... А, це вона. Окей. Я не можу з нею говорити і взаємодіяти. Майже як свіжі. Ну ви що, смішні? Ну, давайте йдемо далі. О, ні. Я й попереднього місця не знайшов, знаєте? Опа, а ви що, ще й голограми? Ні, це просто робот. Я в шоці, біомеха... А, ось знайшов місце. Так, знову кат-пластер знайшли, чи сад-пластер.
Не знаю. Нам бажано забратися. Кудись забратися, я не шарю, куди нам треба все-таки. Думаю, що сюди. Міст, який переведе нас на іншу сторону. Ні, ну тільки не но. О, ну таке я точно побачу. Ось скинули вниз. Щось тут щойно блимнуло. Нічого. Пацан бухий, валяється, ну, буває. З ким не буває. Такс. Не доїхав мостик до кінця, але нічого. Мужик, відкриєш? Ясно, не хочеш? Та свалюй, свалюй. Добро. Так. Металічні планки. Навіть не знаю, чи потрібно мені воно. Таким чином я можу залізати в чужі будинки. Ну, або пробиратися через локації. Не поняв? Що це щойно було? Вау. Гаразд. Я так розумію, таким чином я можу... Так. Ау. Ну, не рухай мене. Що це щойно було, я не зрозумів просто. Блін, з цими зв'язками дуже важко. Важко зробити оці от відновлюючу зв'язку. Тому що для неї треба натискати ліву кнопку. Так, і ОПП це у нас... What was that thing? That's a good sign, sister. With time, other memories will come back. Значить, мої спогади час від часу трішки вертаються, я бачу. Давай. You're almost there. Follow Tommy's flying drones to his bar. А як виглядають боти Томі? Можливо, мені вниз? Так, дійсно, мені вниз. Гаразд. Ліву клавішу утримувати, щоб рухати швидше. Ну, гаразд, утримую. Не знаю, чи швидше рухаюсь, чи ні. Ой, ні, все добре. Я вже думав, що все мені кінець. І що, звичайні люди таким самим чином пересуваються по місту? Чи це тільки я один такий? Точніше, одна така. О, о, о. Nice shortcut, Edge. Дуже короткий шлях. Ну, але хоч якийсь шлях, що ти ниєш? Бабенція. Ух ти, навіть голуба намалювали в цій грі. Це вже круто було. Ой, обережно. Клас, і я помер. Правда? Отож, це місце нам доведеться якимось... А, бачу, зрозумію. Тікаємо швидесенько, поки воно... Оп, все, встигли. Значить, це було на час, я трішки не зметикував. І завантаження в цій грі досить довгі, і це дуже напрягає. Хоча, загалом, гра не глючить, вона достатньо оптимізована. Ой, ёлки. FPS не просідає, до речі. Ага, ні, Лін, не стій. Опа. Куди нам? Донизу чи доверху? Підкажіть. Well, no going back. Гаразд, поїхали. Навіть не треба йти буде. Шляху назад немає, тому просто валимо далі по цій неймовірно футуристичній дурні. А, стоп, тут вниз був якийсь шлях навіть. Ну-ну-ну, куди це ми зараз забредемо? Опа, знайшли якийсь секрет, правда? Знайшли пам'ятку, ух ти. Ось таким чином, бачите, треба лазити також по місту. Трішки вигулювати. І знаходити якісь пам'ятки. Оце я розумію місто далі. Хоча відкритого світу поки що я не замітив. Достатньо лінійно наразі, але... Finally, the leaking brain. Москова течія? Типу, чи що? Де? Де ти бачиш? Я щось не бачу. Можливо, я сліпий або що? А, там ший. Все-все-все, добре. Зрозумів. Отож, ми нарешті добираємося до цього Томмі. І подивимося, що буде далі. А можливо, і не подивимося. Музичне оформлення достатньо хороше. Так, ну і тепер ми бачимо реально живий світ. Bob, shut up!
Бачимо на горизонті Томі, Болі, чого-то там, Бойлі, якого нам треба знайти місце знову з новою схованкою, які важко знаходити. Людей, з якими неможливо взаємодіяти. Поки що це мертве місто. Наразі. Як буде далі по сюжету, я не знаю. Так. Так, говорити з роботами також неможливо. Хоча я так розумію, що це... Опа. Я знайшов пластир. Сад пластир. До речі, тут також є щось цікаве. Щось тільки що тут посвітило. А, це просто рекламний щит. Отож, я думаю, що на цьому ми будемо завершувати наш перший погляд. Ми приблизно побавилися десь хвилин так 40, і можна, в принципі, з цього зробити якісь певні висновки. Як гра себе зарекомендувала за декілька хвилин, за декілька перших ігрових хвилин. Отож, як на мене, геймплей недостатньо класний, тому що не надто зручно керуватися між цими зв'язками, які задані розробниками. Але загалом керування зручне. Єдине, що камера трішки бігає не надто класно, деколи вона заходить трішки зависоко або трішки занизько, і не все видно, і треба рухати окремо собі, знову ж таки поправляти. Графічний рівень, як на мене, на рівні двохрічної давності, і це досить непогано, тому що, в принципі, сучаснішої графіки для такої гри, як на мене, не потрібно. Сюжет в грі достатньо прикольний, оскільки за 40 хвилин я не можу оцінити, наскільки він класний, і яка там зав'язка, яка розв'язка туди-сюди, і все це дуже важко. Але той фрагмент, який я побачив, він мене захопив, і я би хотів, наприклад, далі вже грати цю гру. А чи хотіли би ви, наприклад, грати? Напишіть в коментарях. Можливо, ви навіть хочете побачити моє проходження цієї гри. Також тоді напишіть в коментарях. Якщо ні, ну то тоді його і не буде. Музичний супровід і взагалі музика в грі та звуки достатньо класно зроблені. Я чув глибокі звуки. Тобто звуки були неймовірно атмосферними. Передавали, що я зараз знаходжусь в якомусь невідомому місці, музика якраз відповідала тому, чому треба. Тобто всі ці пункти, які я назвав, вони були класно розроблені, як на мене, гра заслуговує на те, щоб її просто хоча б один раз пройти. Звичайно, було б класно, якби все-таки була ще російська чи хоча б українська, ну такого не буває, локалізація звуку, але і без того можна, в принципі, грати. Сподіваюся, вам також сподобалось, як і мені ця гра, і можливо ви купите її і пройдете. А можливо і не купите, і пройдете. А можливо і не купите, і не пройдете. Це гірший варіант. Хоча, кому як. Отож, з вами був Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Скоро буде ще декілька перших поглядів. Я сподіваюся, вам сподобалося. До зустрічі скоро на каналі. Бувайте!